Саме цей випуск буде про, як я сюди добиралася, про готель, про саме місто Ель-Калафате. Всім привіт! Доброго ранку! Зараз 4 ранку. І я на шляху до здійснення своєї мрії. Я вирушаю до Патагонії. Насправді це була моя мрія з дитинства, тож я дуже чекаю на цю подорож. Як ви вже знаєте, я казала раніше, що я вирушаю туди сама. Це буде така моя соло-подорож. Я вже в аеропорту чекаю на свій літак. Купила собі каву, купила собі круасан. Це domestic термінал, тобто не international. Тут немає duty-free навіть, є просто кав'ярня. Ну і, як знаєте, звичайний domestic термінал, нічого особливого. Виїхала я з дому о 3:30 і їхати до аеропорта десь хвилин 40. Дуже хочу спати, спала дуже погано. Але, мабуть, що через те, що дуже, знаєте, чекала цю подорож, дуже довго готувалася до неї. У мене вже є на каналі відео, що я беру з собою в цю подорож, що буде в моєму рюкзаку. Нагадаю, що я їду туди сама. Також всього-навсього на 2 дні, 3 ночі, ну, на вихідні, да? 3 ночі виходить з п'ятниці до понеділка, да? 3 повних дні, можна так сказати. Забронювала готель, забронювала також трансфер, тобто мене будуть зустрічати, тому що я їду сама, знаєте, трошки так боязно іноді. Питала в готелі трансфер, спитала, в якій компанії бронювати екскурсії, тож у мене все заплановано. Якщо чесно, я трошки в шоці з цін, насправді, ну про це пізніше поговоримо, так? Але сподіваюся, воно того варте. Їду я в місто Ель-Калафате. Ель-Калафате – це частина Патагонії, вже там, де знаходяться льодовики. Замовила я собі капучино і такий круасан з сиром. Коштувало це все 13 тисяч аргентинських песос. І я вже в аеропорту, звичайний аеропорт. Тут немає duty-free, тут немає лаунж-зони. І в мене ще є хвилин 40, десь півгодинки. Поп'ю спокійну каву, трохи попрацюю і вже буду сідати на свій літак до Ель-Калафате. Мій відпочинок вже, я так розумію, що посадка починається. До речі, дивіться, є водичка для пиття. Можна набирати собі в бутилочку. Також є ось такий фонтанчик, можна попити. У мене, на жаль, немає водички. І зараз подивимося, де мій рейс. До речі, ось це також рейс на Патагонію. Дивіться, Ушія. Я не знаю, як правильно произносити цю назву міста. Там також дуже класно. До речі, зараз сезон китів. Люди їдуть туди дивитися китів. І ось це мій рейс. Ще посадка не почалася. Ого, скільки людей. Треба знайти собі містечко, десь сісти. Все зайняте. Дивіться, як же тут холодно. У мене навіть пара з рота, уявляєте? Я вже давно такого не бачила. Давно не була зимою вдома. Що, ми прилетіли? Я в Патагонії. Зараз виходжу з літака в аеропорт, тож не знаю, яка температура, але по відчуттям ну, не сильно холодніше, ніж в Буенос-Айресі. Дивіться, я вже тут. Дуже багато людей насправді. Не знаю. О, як це тут? Котик. Клас, в аеропорту котик. Мені казали, що насправді зараз не сезон, але літак був повністю заповнений. Ого, я так розумію, що це черга в жіночий туалет. Зараз дізнаємось. Багажа в мене немає,
У мене тільки рюкзак був з собою. І зараз я йду, у мене повинен бути трансфер з моєю екскурсією. Якась черга, бачите? Не можна перевозити м'ясо, фрукти, квіти і, я так зрозуміла, овочі. Там за вікном гори. Шукаю свій трансфер. Повинна бути табличка з компанією, де я бронювала тури. Всі одразу, бачите, дуже багато всього. Не бачу взагалі нікого. Повинна бути моя табличка. Немає. Нікого немає. Вже зустріла свою трансфер свій. Я так розумію, що це буде shared трансфер, тому що багато людей замовляють екскурсію в цій компанії. Ну і це, я думаю, що вигідно для них, щоб не їздити за кожним своїм туристом. Їду, насолоджуюся видом. Неймовірно щаслива. До речі, не так холодно, як я очікувала насправді. Дивіться. Сонячно. Мене так лякали погодою тут, а подивіться, яка краса і як сонячно. This is lamb. All of them, yeah? Tick, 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 tick. They will make lamb. Всім привіт з Патагонії. Я нарешті долетіла. Я вже заселилася в готель. Точніше, це навіть не готель, це хостел. Але я взяла кімнату окрему, не сумісну кімнату, а окрему, там, де є ванна кімната. Дуже комфортно, дуже класний адміністратор. Він взагалі, я вам покажу отут, показав мені все, що мені потрібно побачити, куди мені можна з'їздити, сходити, де поїсти, де взяти екскурсію, які є музеї тут, куди варто сходити, куди взагалі не треба витрачати кошти. Тобто, я таке, якщо чесно, бачу вперше. З приводу погоди, як ви знаєте, я підготувалася заздалегідь, купила собі чоботи. О Боже, вони вже грязні чоботи. Куртка в мене спеціальна, тепла така пуховка. І зверху ще накинула кірянку. Термобілизна в мене спеціальна також. Штани спеціальні я купляла на базарі, такі, знаєте, утеплені. Але насправді, якщо порівнювати погоду тут і в Буенос-Айресі, то плюс-мінус однакова погода. Тут такий, знаєте, сухий клімат, немає вітру. Може через це і не відчувається, що так холодно. Але насправді, десь плюс 3, мабуть, плюс 2, мені здається, є. Але дуже комфортно, як ви бачите, сонечко світить дуже гарно. А я ще не вирішила, куди я піду, тому що в мене плани є на завтра і на післязавтра. Завтра я йду на трекінг, в похід на льодовик, уявляєте? А післязавтра ми їдемо на інші льодовики, в іншу сторону трошечки, на паромі. Так, на паромі. І сьогодні ще не знаю, що я буду робити. Саме цей випуск буде про, як я сюди добиралася, про готель, про саме місто Ель-Калафате. І давайте покажу вам готель. Хостел, точніше. Так, що, тут, я так і розумію, секція окремих кімнат, тому що на іншій стороні є ще будиночки, і там, я так розумію, спільні кімнати, і також є кухня, і є загальна зона, де можна просто сидіти, відпочивати. Мені дали ключі, я туди також можу заходити, коли мені потрібно. Тут, мабуть, що хтось живе, бачу, що мультики там є. Зараз покажу вам кімнатку. Все дуже чистенько. У мене тут вже щось валяється, вибачаюсь, я вже тут в душ сходила. Дивіться, просто чистенька, комфортна, класна кімнатка. Не працює отоплення, але він сказав, що вони вімкнуть, і наразі мені дали ось такий дутчик. Дуже класно, чистенько, це я, привіт. Прохолодно, не можу сказати, що прям дуже тепло. Але загалом я дуже задоволена. Мій аутфіт, такі штанці спеціальні, чоботи спеціальні, я така підготовлена. З приводу цін, за 3 ночі в окрема кімната в цьому хостелі я заплатила $97. Там ще якась трошечки був налог, 5% чи 6%, я не знаю, трошки дороже.
скажімо так, $100, що вважаю, що дуже приємна ціна, плюс за такий сервіс, 100% ціна мене влаштовує. І давайте збираємось, погуляємо по місту, по Ель Калафате. Наскільки я зрозуміла, тут більше ніж півдня робити нема чого, тому що всі їдуть далі на екскурсії. Тут є прогулянка на конях, прогулянка на квадроциклах, прогулянка на автобусах на якісь. Можна з'їздити в гори, можна поїхати на льодовики, можна просто по озеру на каяках поплавати. Я трошки втомилася, тож сьогодні просто погуляю по місту, десь смачно поїм, покажу вам. До речі, у них тут є традиційна страва – це ягнятко, запечене на дровах. І ягнятку це вони вирощують в цих краях, в дикій природі. До речі, дивіться, як ця хатинка підходить до моєї шапки. Головне, щоб мені було тепло. Давайте ще візьму рукавички, ключі і будемо вже виходити, досліджувати Ель Калафате. Взагалі сьогодні є екскурсії, можна поїхати кататися на конях, або можна поїхати кататися на квадроциклах, або можна поїхати в печеру. Але буду з вами відверта, це насправді коштує, кожна екскурсія тут це мінімум $100. І в мене завтра екскурсія достатньо дорога, вона коштувала щось $250. І екскурсія післязавтра десь 100-150 чи щось таке. Тобто, насправді, сюди поїздка, дійсно, коштує, багатенько. Не знаю, видно вам чи не видно. Подивіться, яка краса. Я вам казала, що не холодно, а зараз руки в мене вже мерзнуть, тож вимикаю камеру, то одягати рукавички. Я вже підходжу на головну вулицю цього містечка. Виглядає все дуже мило. Давайте подивимося, кому тут пам'ятник. Франческо Морено. Якщо чесно, я навіть не знаю. Може там написано, але написано на іспанській мові. Загалом виглядає все так дуже приємно. Людей дуже мало. Хлопчик в хостелі, адміністратор, сказав, що City is empty. Місто пусте. Я спитала, чи потрібно мені робити бронювання заздалегідь. Він сказав в ресторані, він сказав, та ти що, ні, місто пусте взагалі, не думає про це. Я озираюся, просто мені сказали, що тут є собаки вуличні, вони, до речі, сидять. І я просто трошечки їх боюся. Дивіться, ось така гора попереду. І я зараз підіймусь от туди нагору. Лід справжній. І ось така гора. Ель Калафате. Такий краєвид відкривається з цього місця. Я насправді думала, що тут буде сніг. Просто сніг, як у нас взимку, по коліна. Але, як ви бачите, сніг тільки вон там, в горах. І завтра я туди поїду, буду насолоджуватися красою. Уявляєте? В серпні побачити сніг і гуляти по снігу. Треба було ще, знаєте, на якийсь гірськолижний курорт поїхати. Коротше, я тут сиджу в кафе на заправці. Я боюся виходити з цього кафе, тому що собака вкрала в мене одну рукавичку. Я дуже засмучена, тому що завтра мені вирушати на льодовик. І як я буду без рукавиць, я взагалі не знаю. Можливо, зайду в якийсь супермаркет, може там знайду якісь рукавички. Я просто йшла отак от, і вона підбігла, вихватила в мене рукавичку. Одну. Я спробувала у неї її, знаєте, силою так забрати, але вона мені не віддавала. І ви не уявляєте, з якою силою я навіть готова була порвати рукавичку. І вона тягла так сильно. Я розумію, що вона, може, хотіла погратися, вона це сприйняла як іграшку. Але я просто дуже боюся вуличних собак. Це вона вкрала мою рукавицю. Він понес мою рукавицю. Ну, піпець.
Я думаю, що я зараз зайду в музей, тому що в мене сьогодні достатньо багато часу. І потім піду дивитися на фламінго. Музей також може бути цікавим. Саме містечко Ель-Калафате відносно молоде. Воно було офіційно засновано у 1927 році. Уявіть йому, що навіть немає і 100 років. І спочатку це був просто невеличкий перевалочний пункт на шляху транспортування вовни. Але історія самої цієї землі, Патагонії, налічує мільйони років. У цьому музеї дуже круто показано, як формувався цей край. Тут можна побачити історії від епохи динозаврів та гігантських савців до того періоду, коли почали утворюватися ті самі знамениті льодовики, заради яких сюди зараз їдуть з усього світу. І це чудове місце, щоб усвідомити масштаб і велич тутешньої природи перед тим, як їхати до самих льодовиків. Також в музеї можна купити усілякі прикраси. Ціна, звичайно, так кусається. Дивіться, $30, $25. Ось такі браслетики. Ось такі статуеточки по $25. Ось такі камінчики $10. До речі, вхід в цей музей коштує 15 тисяч аргентинських песо. І там, дивіться, за вікном коники. Зараз ми прийшли в місце, де можна буде побачити фламінго у справжній середі існування. Треба купити квиточок і дізнаємося, скільки це коштує. Купимо квиточок і я думаю, що треба сходити. Треба дізнатися. От, бачите, яких тут пташок можна буде побачити. Ну, мене цікавить фламінго. І якщо ми побачимо кита, буде також класно. Але зараз не сезон, наскільки я знаю. Hello. No speak Spanish, sorry. How much ticket? The entrance fee is 12,000 pesos. Купила квиточка. Квиточок коштує 12 тисяч песо. І дорога буде займати десь 1,5 години навколо цього озера. Тож я зможу побачити пташок. Також усередині є гайд, як називається кожна пташечка, коли її можна побачити. Взагалі прикольно. Єдине, що мене бентежить, те, що немає взагалі людей. З одного боку це класно, а з іншого, що будуть собаки. Я не знаю, чому в мене є трошечки таке побоювання. Ви дивіться, яка краса. Дуже гарно. Я не знаю, мені здається, камера не передає цієї краси. І вже ми тут можемо бачити, які пташечки є. Дивіться. Будемо далі гуляти тут, насолоджуватися природою. Я тут взагалі сама, взагалі нікого немає. Є тільки там один чоловік, з яким ми, до речі, їхали разом в літаку. І оце по всім екскурсіям ходимо. Завтра, може, знаєте, ще і будемо на екскурсії разом усі. Так, номер 1. Якусь пташечку тут можна побачити. Ага. Боже, як гарно. Дивіться, також тут є пояснення флора і фауна, ягідки якісь. Мабуть, що ось тут зараз не сезон. Я тут одна, взагалі нікого немає. Це для мене, знаєте, якийсь детокс від усього, від роботи, від людей, від, насправді, Буенос-Айрес, воно таке, місце достатньо живаве. Це мегаполіс великий. А тут просто, тут неймовірно. Я так шкодую, що зі мною чоловік не поїхав. Або моя мама, батьки, знаєте, хочеться, коли в такій красі, хочеться поділитися з іншими людьми. Я вже бачу перших пташок, дивіться. Це не фламінго, це, мабуть, якась цапля, лелека, щось таке. Дивіться, хто там у кущах, пташечки якісь. І он там ще плаває.
Це ж наш шиповничок. Звичайний шиповничок. Такий стиглий. З нього б чайочку зараз заварити, попити. Ну, взагалі я насолоджуюся. Подивіться, я не можу. Боже, як гарно. Як гарно. Боже, ви уявляєте, там лисичка. Боже, я так перелякалася, я просто тут одна, взагалі одна, і вона отам була, побігла туди. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що мені робити зараз. Бігти назад чи що? Капець. Ой-ой-ой. Ну, йду, поки що йду. От коли подорожуєш з чоловіком, з подругою, завжди все чітко, все гладко. Коли я одна кудись їжджу, завжди якісь приколи. Ну, виявляєте, побачите лисицю. Що вона так, знаєте, гуляла спокійно, додам кадри, я встигла зазняти. Але, не знаю, вертикально-горизонтально зняла, бо в мене шок просто був, насправді. Може, треба, знаєте, йти трошки так голосно. Я ж йду собі тихенечко, тому що я тут одна. Подивіться, яка краса. Я отут зараз, я так думаю. Ні. Ми отут на 10-й позиції. Дивіться, що я бачу. Люди приїхали просто на авто з іншої сторони і не платили, я так думаю, за квиток. Можна було просто прогулятися і там погуляти по озеру. Але ж я вже тут таке побачила цікаве, що квиток точно вартує своїх грошей. Йдемо далі. Дивіться, яка тут конструкція. Зараз підіймуся, покажу, який вид відкривається звідси. Так, ну і ось ми бачимо, де ми зараз є. Ми ось тут зараз. І оце Лаго Арджентіно, озеро Арджентіна, одне з самих великих озер в Аргентині. Або навіть у Латинській Америці. Дивіться, яке воно велике, бачите? Ось таке. І ось наше Ел Калафате, де ми зараз. А на льодовик ми поїдемо завтра. Де ж він? Оце він. Не бачу. Ну, завтра дізнаємося. Десь воно ось сюди будемо їхати. А тут, до речі, вже, бачите, Чилі. Справді, Патагонія – це частина Латинської Америки, і між собою ділять дві країни – Чилі і Аргентина. Я думаю, що тут можна вийти. О, да, дивіться, я можу вийти на це озеро зараз. Тут погуляти. Ой, божечки, якщо в мене вийде його відкрити. Просто я в дикій природі, нікого немає навкруги. Фламінго в дикій природі. Я, якщо чесно, просто не вірю, що я бачу це на власні очі. Піду на той оглядовий майданчик і буду спостерігати за фламінго в дикій природі. Як класно зроблено. Можна тут спостерігати всередині, щоб не лякати птахів. Там навіть є якісь, давайте зайдемо, такий бетокель. Я не знаю, чи буде щось нам видно. Тут, до речі, спойлер. Це куди я поїду завтра. І цікаво, чи видно щось з цього бинокля.
Оскільки коштував обід, і, до речі, якщо ви не бачили ніколи аргентинських грошей, дивіться, як вони виглядають. Ось так. І ще одна, зараз я вам покажу. 10 тисяч. Це приблизно $10 зараз. Під вечір я пішла прогулятися головною вулицею Ель Калафате, і після такого насиченого дня просто приємно прогулятися, відчути вайб цього містечка. Воно неймовірно затишне і чимось нагадує альпійське селище. Людей зовсім небагато, зараз не сезон, але все одно дуже спокійно, приємно. Навколо дуже багато сувенірних крамничок, де можна знайти щось унікальне на згадку про Патагонію. Дуже багато різних ресторанчиків, кав'ярень, барів. Я зроблю обов'язково для вас огляд, але вже в наступному відео. Попереду вас чекає найцікавіше, тому обов'язково залишайтеся зі мною, підписуйтесь, побачимося вже в наступному відео.